Корупційні дії, мільйони в дороги та про справжнє багатство ми розкажемо у підсумковій програмі «7 днів сьогодні». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Журналісти М-студіо вже готові поділитися тим, що дивувало Закарпаття на цьому тижні. Тож далі дивіться про таке. Без неї ніяк. Питання корупційне. Мільйонні дороги. Термін виконання не за горами. Варто сподіватися. Рятуйте, потопаємо. Сміття, що не дає дихати. Гуманна професія. Люди в білих халатах, що не можуть порушити клятву Гіппократа. Справжнє багатство. 13 дітей, 35 внуків та 9 правнуків. Весілля по-гуцульське. Яскраві враження. Також про те, чого просять європейці від українців, що обіцяють пенсіонерам. Як вітали медиків та чого не вистачає ескулапам у селах. Як столичні чиновники перевіряли рух на закарпатських дорогах та про що говорили депутати в Мукачеві та Виноградівському районі. Ну, про це все і не тільки у сьогоднішній програмі. З початку поточного року в зоні проведення АТО на Донбасі внаслідок обстрілів загинули майже 50 осіб. Про це заявили у місії ОБСЄ. У 2017 році конфлікт на сході України забрав життя 47 осіб, 222 особи зазнали поранень, йдеться у повідомленні СММ ОБСЄ. За даними місії, у більшості випадків місцеве населення зазнає травм чи гине внаслідок обстрілів, які здійснюються по населених пунктах. НАТО посилить присутність в східних країнах Альянсу під час російсько-білоруських навчань «Захід-2017». Про це заявив командувач сухопутних військ США в Європі Бен Ходжес. Він не виключив ймовірного російського вторгнення до Балтійських держав, але пообіцяв, що НАТО буде готове відповісти. Навчання «Захід-2017» заплановане на вересень цього року. Вони пройдуть на території Білорусі. В них візьмуть участь більше 100 тисяч російських військових. Це будуть найбільші російські навчання з 2013 року, тож у НАТО теж готуються. Європейці теж погоджуються. Одна з найбільших проблем, яка заважає в розвитку України – це війна. Принаймні про це під час зустрічі з журналістами М-студіо заявив Петер Росвальд, заступник голови комісії з питань територіального зближення бюджету Комітету регіонів ЄС. Коли його запитали, чи готова Україна до європейської спільноти, далі пряма мова. З огляду на війну на Сході, які перспективи України в Русі до європейської спільноти? З погляду Європи, коли Чеська Республіка вступала до Євросоюзу, то мала виконати цілу низку жорстких умов, котрі були нам дані. Цими умовами переважно не можна знехтувати. Україна, напевно, буде змушена перш за все вирішити проблему війни. Україні важко буде перечасно покласти собі шлях до Європи. Я бажаю Україні чим скоріше вирішити цю проблему, оскільки війна будь-де в Європі є безумовною проблемою для всіх держав, і тут немає нічого приємного. Але звичайно, умови вступу є такими, що з точки зору демократії їх необхідно беззастережно виконати. Якщо Європа буде від цих умов відходити, то це буде вже не Європа, яку ми хочемо і яку ми собі уявляємо. Європа з тих подмінок почала угибати, пак уж то не буде та Європа, яку хочемо, а яку собі представуємо. Корупція – це антидержавний чинник і ще одна перепона на шляху до повноцінного розвитку країни. Як не прикро, чи не кожен українець стикався з нею? Хабарництво чине в кожній державній структурі, починаючи від освіти і закінчуючи судами. І ті, хто, по суті, мав би її викорінювати, неофіційно сприяє її розвитку. То хто ж винен? Чи той, хто дає, чи той, хто просить? В цьому намагались розібратися і мої колеги. В силових структурах найбільше корупція. Усіх, подивіться, ми самі даємо взятки. І вони беруть. Стикалась, звісно, в медицині. Ось просто в судах я там в прокуратурі не торкаюся до того, а в медицині так. У нас в країні во всіх структурах, к сожалению. У нас, я не знаю, то ли то менталітет такий, все вже в привичку брати взятки. Кожен із опитаних респондентів навіть не сумнівається у процвітанні корупції в Україні. За даними міжнародного дослідження Ernst & Young, у бізнесових колах саме Україна очолює рейтинг найкорумпованіших держав. При цьому до прокуратури не перестають надходити повідомлення про неправомірну вигоду.
Початку року цього скеровано до суду 10 обвинувальних актів, які стосуються кримінальних проваджень про корупційні злочини. В цих обвинувальних актах у нас оголошено про підозри 13 особам. Складено 51 протокол про вчинення адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією. Першою найбільш резонансною справою за цей рік залишається підозра у корупції вже колишнього заступника мера Ужгорода Іштвана Цапа, який, за словами прокурорів, мав вирішити земельне питання. Прокуратура навіть оприлюднила відео факту передачі та отримання грошей, до якого були причетні і інші два депутати міськради Ужгорода. Досліджено епізод злочинної діяльності, який полягав в одержанні неправомірної винагороди від підприємства за одержання можливості викупити за більше ніж 180 тисяч гривень в приватну власність земельну ділянку площею 0,09 гектара. Сума неправомірної винагороди при цьому склала 45 тисяч гривень. У цій справі досі тривають судові засідання. Натомість зараз під прицілом прокурорів інший чиновник – мер ЧОПа Валерій Самардак. Наразі так само тривають судові розгляди. Під час останнього з таких Валерія Самардака прийшли підтримати першу особу області – Геннадій Москаль та Михайло Рівіс. А нардеп Роберт Горват озвучив готовність узяти підозрюваного у хабарництві Самардака на поруки. Повідомляю вас, що я надаю особисту поруку за підозрюваного у кримінальному провадженні номер 42-01-707-00-00-00-00. 170 від 17.05.2017 року пана Валерія Володимировича Самардака. Підтримати мера ЧОПа, виступаючи у якості свідка, намагався голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль. Голова ОДА заявив, людина, яка заявила на Самардака, професійний провокатор. І це тільки вершина айсбергу, наголошує керівник краю. Назвав і його прізвище та походження. Мікулін не має постійного місця проживання в Україні. Він є громадянин Російської Федерації. Значить, він сьогодні знаходиться в розшуку за те, що взяв гроші у приватбанку по вказівці міліції, і тут є судове рішення заочне, взяв гроші у приватбанку і мав вручити особі. Як сталося, гроші пропали, і ніхто не був затриманий, і банк подав всі матеріали на нього, і Новомосковський суд засудив його, значить, заочно. Валерій Самардак усю справу проти нього вважає сфабрикованою. Каже, закон не порушував. Якщо є якісь записи, я дуже би хотів і дуже хочу співпрацювати зі слідством, які би предоставили суду як факт доказательства моєї вини. После чего я вызвал всех работников, проанализировали ситуацию и дальше пошел процесс, который предусмотрен законодательством. Я считаю еще раз, что это провокация. Ничем другим я не объясняю. Колегія суддів вирішила зменшити розмір застави від мільйона гривень до 128 тисяч. Того ж дня Валерій Самардак покинув СІЗО. Тим часом у прокуратурі і надалі працюватимуть над цією справою. Нами вносилося і клопотання про запобіжний захід. Ми вже знаємо, як розгорталися там події. І також клопотання про відсторонення від виконання обов'язків. Прокуратурою забезпечується об'єктивність і неупередженість в розслідуванні цього кримінального правопорушення. Коли воно буде завершено, ми вам повідомимо більш детальні подробиці. А поки правоохоронці проводять слідчі дії над своїм розслідуванням корупційних схем, працює Олександр Пересоляк. Він – новообраний член Ради громадського контролю при НАБУ. Одним зі своїх перших завдань бачить познайомити детективів бюро із проблемами хабарництва в області. Це і земельні справи, це і бюджетні справи, це і діяльність керівництва прокуратури Закарпатської області, це і діяльність суддів, незаконне збагачення, недостовірна інформація в деклараціях,
Тому це обласні депутати. З приводу них є предостатньо інформації, щоб розпочати кримінальні провадження і довести їх до логічного завершення. Політики, що наразі не при владі, запевняють, корупція – головне зло України. Анатолій Гриценко каже, поставити крапку корупції зможе закон, згідно з якого за неправомірні дії хабарництво саджатимуть пожиттєво та без права на амністію. І обов'язково з конфіскацією майна родини. Прийняти цей закон, і буквально через кілька тижнів всі стануть в строї. Половина, можливо, звільниться вперед і прямо. Решта будуть працювати нормально. Але мій прогноз – Порошенко не дасть прийняття цього закону, тому що їм вигідніше в ручному режимі керувати суддями. Боротися з корупцією потрібно із верхівки влади, так вважає колишній голова СБУ України. Необхідне повне відокремлення влади і бізнесу як несумісних речей, що породжують корупцію. Скасування недоторканості, починаючи від президента і закінчуючи народними депутатами. І третє – створення антикорупційного суду. Команда «Справедливість» як рух по всій державі, в наших діях спонукає найголовніше і підтримує найголовніше, що в цій державі є, що в цій країні є. Це активістів, людей, волонтерів, ветеранів, вояків, справжніх патріотів, які здатні і захищають зараз і рідну землю, і разом з тим всередині держави боремось разом проти внутрішнього власне агресора – це корупцію у владі. У громадськості щодо вирішення проблеми корупції думки розійшлися. Треба, щоб призначився керівника. От призначаємо керівника області нашої. Да? Він не знає, за що він відповідає. Він просто підписує бумажки. А він мав би під кінець, через рік, наприклад, виконати певні поставлені задачі. Від нього ніхто не вимагає в кінці року, що ти зробив за рік. Мені здається, то треба міняти повністю знизу, тому що починаючи від якогось там сільського голови і закінчуючи. От народу всього менталітет тут же должен починатися, що можна добиватися правди без взяток, без зв'язі, без блата і так далі. Всі виходці із народу, які там наверху, ми повинні кожен себе взяти в руки, не давати. Якщо ви зіштовхуєтеся із вимаганням хабара, адвокати дають пораду. Найперше – це не зволікати і відразу звертатися до правоохоронних органів. Написати відповідне звернення до вищестоячої посадової особи керівника або відповідно до правоохоронного. Правоохоронний орган – це може бути МВС, СБУ, прокуратура. Чи безпосередньо звернутися з таким питанням до суду. І відповідно буде прийнято рішення. По можливості ідентифікувати особу. Третє – це зняти показання на кіно, фото, відео, запис, зйомку, якщо це є можливо. Забезпечити докази відповідно свідків і звернутися протягом одної доби до керівника чи до правоохоронної органи. І пам'ятайте, даючи хабара, ви тим самим сприяєте процвітанню корупції. Відмова від нього – це уже боротьба за краще майбутнє. А тим, хто не проти легкої наживи, світить не менш безтурботне життя. Щоправда, за ґратами на 10 років із конфіскацією майна. Ну і традиційна рубрика підсумкової програми за зверненнями закарпатців. Цього разу на якість ремонтних робіт скаржаться жителі вулиці Руська в Мукачеві. Кажуть, вже незабаром їхні будинки підключать до нової мережі водопостачання та водовідведення. І все б здавалося добре. Мільйони на реконструкцію вулиці виділені. Але питання, як їх витратили і, власне, хто? Тендер виграла тернопільська компанія. Наразі роботи проводять працівники Мукачевського водоканалу. Мова йде про мільйони платників податків, раціональне використання, котрих жителі вулиці вже ставлять під сумнів. Ну, а є в місті цілий ряд інших доріг, на ремонти яких передбачені мільйонні кошти. Цікаво, що на окремих вулицях не передбачений термін дії договорів з підрядниками. Тобто ремонт теоретично, можливо, може тривати навіть безкінечно. Втім, є й такі, де термін дії договору закінчився ще у 2015-му, а авансові платежі та інше фінансування їм виділяли і в 2016-му, і в 2017-му роках. Жителі Руської скаржаться на якість робіт, проведених на їх вулиці. Тут ще минулого року розпочали реконструкцію. Все ж роботам немає ні кінця, ні краю. Вулиця повністю перерита. Автівкою сьогодні тут фактично не проїхати, а в дощову погоду навіть пішки важко пройти. Ці роботи почалися ще осінню прошлого року. І у всіх дворах є дітки, є машини, і ми по роботах всі добираємося, і вийти нереально просто з двора, коли піде дощова погода. І тому всі хочемо, щоб якось воно вже в темпі, ніби почалася робота, але щоб воно темп цієї роботи був. Розпочали реконструкцію вулиці із заміни водопровідних труб та проведення каналізації. Це ж, за словами місцевих жителів, мережу проклали неякісно. Я дивився, як вони починали оту трубу прокладувати. По-перше, під трубу має робитися якась основа. Підсок, вони того нічого не робили. Прийшла зима, воно все їм просіло отак.
За словами місцевих, труби мали прокласти по окремих траншеях. Пан Олександр каже, якщо каналізаційна труба вийде з ладу, доведеться демонтовувати і водопровідну. Це все можна було би зробити набагато краще. На нашу думку, на мою думку особисто, якщо виділяються мільйонні кошти на реконструкцію вулиці, необхідно в першу чергу залучати небайдужих людей, які тут проживають, які мають особисту власну думку, які могли якимось чином контролювати не тільки виконання робіт, використання коштів. Мало ймовірно, що хтось буде переробляти. Труби вже в землі, їх підключать до дворогосподарства. Далі слід чекати дорожньої техніки, що надійно все це закатає на наступні роки. Хто виконує роботи і скільки на це витратили із міського бюджету, ми вирішили довідатися у фінансового експерта. Ця вулиця передбачена використати для реконструкції понад 5 мільйонів гривень, якщо точно це 5,322. Тендер виграла тернопільська фірма, яка, як і на початку року, ніхто її не бачив. Цю інформацію підтверджують і жителі Руської. Кажуть, роботи тут проводили працівники Мукачівського водоканалу. Як нам відомо, виграла тендер на реконструкцію дороги чи тернопільська, чи івано-франківська фірма, не буду знати точно хто. Але підряд на каналізаційні водопровідні роботи проводять не ця фірма, а інші люди. Варто додати, на момент зйомки працівники Мукачівського водоканалу якраз активно проводили роботи. Чому вони? Де представники підрядника, що виграв тендер? Чи, можливо, міське комунальне підприємство «Тернопільська фірма» найняла як субпідрядника? На ці питання майстер водоканалу нам відповісти не зміг. Мукачів водоканал виконує згідно договору підключення частних будинків до построєної діючої мережі каналізаційної. А її будувала? А її будувала підрядна організація. Яка іменно, я не знаю, це питання не до мене. Контролюючим органам варто звернути увагу на питання, хто і як виконує роботи. А поки цим переймаються тільки місцеві жителі, які чекають, коли цей аврал на вулиці Руській закінчиться. Вимагають також поставити на видному місці проєктну документацію на проведення робіт. Влада вимагає, це достовірно відомо, навіть маленький магазинчик будується, значить, інформаційний стенд. Тут ми витрачаємо на дорогу 7 мільйонів гривень і ніякої інформації. Ці люди питають друг друга, як воно буде виглядати після ремонту. Що цікаво, в тендері не прописані терміни виконання робіт. Тобто дорогу можуть ремонтувати. Може і місяця, може і рік, і два. А поки місцеві змушені чекати дорожників і сподіватися на те, що роботи виконають на совість. І така ж ситуація на багатьох об'єктах у Мукачеві, де капітальні ремонти та реконструкції вулиць розпочали ще минулого року, а от коли їх завершать – невідомо. Зокрема, у Росвигові біля будинків за адресою митрополита Володимира 44, Росвигівська 26 та 28 ще з осені стоять купи будівельного матеріалу, що важко об'їхати. Пройти цією вулицею також, м'яко кажучи, незручно. Ремонтні роботи на вулиці Росвигівській розпочали ще восени минулого року. До початку зими встигли підготувати до асфальтування виключно бордюри. До дороги переступили тільки цього року, замінивши водопровідні труби. Зрештою, тільки тиждень тому зірвали старий шар асфальту. Залишки від старого асфальту також біля інших будматеріалів купами лежать посеред проїжджої частини. Так чи інакше, місцеві радіють вже тому, що роботи зрушили з місця і сподіваються, що завершать їх найближчим часом. У відкритому доступі державних закупівель немає інформації про те, хто тут підрядник на Росвигівській та коли завершується дія договору. Все ж на сайті Мукачівської міської ради є публікація про те, що роботи тут триватимуть протягом наступного тижня з 19 по 23 червня. В планах також і проведення ремонту внутрішньоквартальних проїздів на вулицях Верті Джузеппе, Свято-Михайлівська, Митрополита Володимира, Сєчинова Івана, Підопригори, Миру, Береша Андрія, Бульвар Гойди Юрія. Додамо також, що ремонтні роботи на вулиці Росвигівська та Митрополита Володимира перехідні із 2016 року. На цю дорогу та на вулицю Берегівську 64 із міського бюджету передбачено 1 мільйон 441 тисячу гривень. Така інформація оприлюднена на сайті міськради. Жителі багатоповерхівок на вулиці Верді також не можуть дочекатися завершення робіт по благоустрою їх двору. Все розкидано.
розведено і без порядка. Хоча більша частина двору на Верді вже відремонтована, тут поставили нові бордюри та виклали бруківкою проїжджу частину і тротуар. Але тут так само гори будівельного матеріалу чекають, коли ж прийде їх час. Близько 3 800 000 гривень станом на сьогоднішній день використано на капітальний ремонт внутрішньоквартальних проїздів по вулиці Верді 2, 4 та 6. Варто відзначити, договір із київською будівельною компанією на проведення робіт заключили ще в листопаді минулого року. Ремонтують наразі і перехрестя вулиць Данила Галицького, Росвигівська, Грабаря, Грабовського. Роботи виконує та ж сама київська фірма ТОВ КБК, що виграла тендер на реконструкцію двору на Верді. Договір з ними заключили в грудні минулого року і вже за тиждень їм перерахували кошти. На реконструкцію перехрестя вулиць Данила Галицького, Росвигівська, Грабаря та Грабовського з міського бюджету було передбачено 1 400 000 гривень. З них станом на сьогоднішній день вже використали 760 000. І в списку багато вулиць, на ремонт яких витрачені великі кошти. Перелік об'єктів, хто виконавець робіт, коли і доки укладений договір із підрядниками, скільки і коли їм перерахували кошти, ви бачите зараз на екрані. Я можу назвати цифру понад 10 мільйонів. Це немалі кошти, які йдуть із місцевого бюджету. На жаль, використовуються не дуже ефективно. Проблема також і в тому, що підрядні організації взялись за кілька робіт одночасно. В місті чимало об'єктів не завершені ще з минулих років. І коли там все приведуть до ладу, питання відкрите. На всіх тендерних документах, які заключалися договори проведення цих реконструкцій, не вказано дату закінчення цих дорожніх робіт. Це наводить на дуже жахливу думку, що роботи будуть проводитися дуже довго і з послідуючим збільшенням цих коштів, які і на сьогоднішній день дуже завищені. Варто додати, що виконавці робіт по реконструкціях та капремонтах вулиць у місті зареєстровані не в Мукачеві. Підрядники з Тернополя, Львова, Києва тощо. І податки з мільйонів платників податків міста, витрачених із міського бюджету на роботи по благоустрою, ідуть у скарбниці інших населених пунктів. Ну, а позачергова сесія в Мукачеві відбулася 16 червня. Депутатам на розгляд винесли два питання. Спочатку затвердили рішення виконавчого комітету міської ради щодо звільнення від сплати пайової участі внеску на розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури Мукачева товариства з обмеженою відповідальністю «Флекстронікс». Окремі депутати висловили зауваження, мовляв, все має бути прозоро і відповідати закону, а також звернули увагу на стан інфраструктури довкола підприємства. В результаті депутати одноголосно ухвалили рішення. Наступним питанням на порядку денному стало створення комунального підприємства «Центр інформаційних систем». Завдань, які ставить перед собою підприємство, чимало – це і впровадження електронного квитка в громадському транспорті і багатофункціональної картки мукачівця з транспортним та соціальним додатками. Окрім того, планують створити єдину систему соцдзвінків, щось на зразок 911. Є й плани щодо створення сервісу «Єдине вікно», яке повинне спростити жителям міста проходження бюрократичних процесів. Багато служб податкових, служби міліції, там, де людина необхідно отримувати справки, всі необхідні. Справка на справку, для того, щоб отримати іншу справку. Від цього треба уходити. Людина повинна зайти в єдине вікно, надати інформацію, що їй необхідно отримати. І вже в єдиному вікні за допомогою централізованих баз збору інформації надати вичерпну відповідь громадянину міста. А вже зареєструвавши, вже по базі даних відходить всіх інших служб, до яких вони відносяться. Має покращити нове комунальне підприємство і роботу медичних установ. Там запровадять електронні талони. Проте, чи вплине це на якість надання медичних послуг, поки питання. Електронна система, судячи зі слів Сергія Панька, дозволить проконтролювати кількість хворих, яких оглянув лікар. Ну, у будь-якому разі, це підприємство ще матиме змогу показати свою роботу і варто сподіватися в процесі її вдосконалювати. Адже депутати рішення щодо його створення підтримали. Ну, а мукачівці отримали ще одне КП, що функціонуватиме на їхні кошти і обійдеться платникам податків міста, ймовірно, не в одну сотню тисяч.
Протягом години депутати Виноградівської районної ради ніяк не могли перейти до розгляду порядку денного. Так розпочали районну сесію 14 червня. Спочатку довго не погоджували додаткові питання. Без ухвалення деяких робота з установ культури була б заблокованою. Вже після умовлянь депутати обласної ради додаткові питання включили до порядку денного і потім плавно перейшли до його розгляду, попередньо планувавши перенести засідання. Загалом сесія у Виноградові тривала протягом 5 годин. Гальмувало роботу депутатів і те, що час від часу у більшості виходили з ладу планшети. І так протягом всієї сесії. Ну, а щодо питань, які пропонували внести до Різного, то це про розвиток фізкультури і спорту, що в результаті так і не підтримали, як і продовження контракту з КП «Виноградівпроект». А от проект водного господарства, завдяки якому можна виграти грант у кілька мільйонів євро на очисні споруди, після довгих умовлянь більшість таки підтримала, як і звернення депутата обласної ради Карла Резежа щодо облаштування біля села Ботар терміналу для вантажівок. Дякую, не робота. Склалася така жахлива ситуація з вантажівками, що там черзі стоять десь від 200 до 250 машин. Ви уявляєте, да, що за цими машинами залишається на вулиці, так як ні, туалетів нема, нічого. І варіант, що зробити перед Ботарем, так як голова сільської ради готовий надати земельну ділянку, щоб зробити якийсь термінал, щоб там накопичували, значить, вантажні машини. Питання перерозподілу 4 мільйонів на освіту, медицину, благоустрій сіл, зарплати сільським рядам так і застрягло в райдержадміністрації. Бюджетна комісія не відбулася взагалі, по регламенту сьогодні сесія не мала би відбутися. Справа в тому, що райдержадміністрація додала проєкт змін до бюджету за день до сесії, та й то в кінці дня. На це там мають свої пояснення, каже начальник фінансового управління. На сьогоднішній день проєкт змін до бюджету розроблений, поданий. Тісно подано вчора вечором. В кінці дня. Чого пізно подали, мене не обирають, я можу собі дозволити говорити правду і не мушу любитися. Всі чітко знають, що робилися домовленості адміністрацією, радою, всіма депутатами. Я отримала цифри у п'ятницю, у понеділок доношували і коли зробили рік, коли всі цифри в домовленості були готові, тоді зробили рішення і тоді подали до ради. Ці всі негаразди в районній раді виходять саме від одного керівника, це від голови районної державної адміністрації. Інше питання, що викликало дискусію, КП «Агенція місцевого розвитку Виноградівщини», що хотіли ліквідувати, більшість була проти, адже підприємство звинувачують у розтраті коштів, а відповідати за ці злочини буде просто нікому. Хто буде нести відповідальність за те, що зроблено попереднім керівником, потім наступним керівником? На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, значить, розслідуються кримінальні провадження щодо даного підприємства. Матеріали передані в суд. Значить, матеріали передані в суд. Закликати попереднього, як Шевчука, закликати, запросити на зустріч Шереги, розібратися із генпідрядчиками і може запросити і польську сторону. І просто вивести все і володіти цифрами, володіти повністю ситуацією. А таке враження, що були керівники, ні за що ніхто не відповідає. Ну і наостанок присутні заслухали пояснювальну записку до зареєстрованого проєкту рішення про недовіру очільнику райдержадміністрації. Тепер він хоче поставити на сесію, на сьогоднішню сесію проєкт рішення, в якому одним із пунктів це повернення йому повноважень на розподіл коштів у міжсесійний період. Тож уже на наступних сесіях присутні голосуватимуть за питання про недовіру голови РДА Михайлу Русанюку. Що з того вийде, ми обов'язково розкажемо. Ну і до питань безпечних перевезень. На Закарпатті діє всього єдиний комплекс, що перевіряє вантажівки, їх вагу та безпеку пересування. Чимало питань викликають нелегальні маршрутні перевезення та корупційна складова в цих питаннях. Про це заявив під час перевірки в області голова Укртрансбезпеки. Артур Іванчук про безпеку на дорогах далі. Михайло Нуняк, голова Державної служби Укртрансбезпеки, каже, головне – контроль за безпекою руху. Власне, з метою контролю і приїхав на Закарпаття. На сьогоднішній день в Закарпатській області тільки один такий комплекс. Практично по цілій Україні є по одному комплексі. В державі не здійснювали габаритно-ваговий контроль останні там 20 років. Ну, просто, можливо, комусь це б вигідно було, можливо,
не мали бажання. Це вже інше питання. Державний чиновник каже, що більш якісно перевіряти транспортні засоби потрібно, щоб облавтодор та керівництво краю тісно співпрацювало та створило сертифіковані майданчики для пересувних комплексів. В Закарпатській області є недостатньо площадок для габаритно-вагового контролю. Якщо ми говоримо, що нам потрібно захищати наші українські дороги, на які виділяються колосальні кошти, і, зокрема, цього року виділяють порядка 30 мільярдів гривень для будівництва і для ремонту доріг, то нам їх треба зберігати. Адже в Україні за рік псуються дороги великогабаритним транспортом більше як на 2 мільярди гривень. Закарпаття отримує 3 пересувні комплекси для перевірки вантажного та пасажирського транспорту. Комплекси найближчим часом ми передамо, будуть закуплені, ми їх передамо для області, для того, щоб вони могли працювати не тільки по габаритно-ваговому контролю, але і по пасажирських перевезеннях і так далі. Ну, як мінімум 3 додатково спецавтомобілі Закарпатська область отримає. На габаритно-ваговому контролі в Карпатах працівники Укртрансбезпеки кожного дня перевіряють близько 100 вантажівок. Часто через перевищення зазначеної ваги у причепі вантажівки виникають багато ситуацій на дорозі. Деякі з них катастрофічні. Наприклад, коли від тиску та перевантаження вантажного автомобіля лопає шина. Ще одна з причин – втома водія. Цей маленький пристрій, який знаходиться у мене в руках, допомагає інспекторам Укртрансбезпеки проконтролювати режим праці та відпочинку водіїв транспортних засобів. Ну і, звичайно, щитується він за допомогою водійської карточки із електронних тахографів. Ми отримуємо чітку роздруківку, да, з усіма порушеннями або без порушень роздруківку діяльності водія. Вперше в Україні цю технологію впровадили на Закарпатті. Вона повністю виключає корупційну складову. Принаймні в цьому запевняють представники управління. Нічого тут не може йти вже особисто на розсуд будь-якого інспектора. Так? Тому що автоматика, комп'ютер чітко вказує, чи є порушення, чи нема. Режим відпочинку і праці водія, він впливає безпосередньо на безпеку руху. В першу чергу, це основний момент, де водій повинен певний час працювати, певний час відпочивати, для того, щоб на наших автошляхах не відбувалися ряд тих страшних ДТП, які є в Україні. Нам показали, як працює ця система. Водій вантажного транспорту спершу зважується. Потім інспектор підходить із щитувачем до кабіни водія, просить картку водія. Щитувач за декілька секунд отримує інформацію, яку вносять до комп'ютера, та роздруковують весь маршрут водія, коли зупинявся та коли перебував за кермом. За результатами інформації, отриманої із тахографа, програмним забезпеченням порушень режиму праці та відпочинку водія не виявлено. Часто зупиняють, то плюсовий контроль, режимний контроль. Ну, щоб дотримувались роботи, праці, щоб не було перевесів, щоб дороги у нас краще були. Того й добиваємося, самі водії хочуть. Спільно із Укртрансбезпекою працює і Національна поліція. Ми з ними співпрацюємо, допомагаємо, зупиняємо транспортні засоби. Бувають деколи конфліктні ситуації, але взагалі так в основному все проходить без конфліктів нормально. Проінспектувавши комплекс габаритно-вагового контролю, Михайло Ноняк відправляється до очільника області на зустріч, а потім на прес-конференцію. Дорогою до обласного центру ми побачили, що інспектори Укртрансбезпеки вирішили перевірити одного із перевізників із Львівської області і отримали перший результат. У нього стоїть табличка нерегулярні перевірки. Ми його зупинили, перевірили документи. У нього відсутня страховка пасажирів від нещасних випадків на транспорті, що є грубим порушенням. Тому що в разі настання ДТП ніхто не буде нести за пасажирів відповідальність. Їм не відшкодують витрати на лікування, на здоров'я, всі інші. Відсутній договір з замовником, відсутній інформаційний лист, який затверджений, відсутній документ про оплату послуг. Це буде складений на нього акт про порушення транспортного законодавства.
Перевіряти ж потрібно абсолютно усі транспортні засоби, які здійснюють комерційні перевезення – малого, середнього та великого бізнесу, як приватних, так і державних підприємств. Комплекси для контролю, які планують розмістити на Закарпатті, будуть цілодобовими. Бо на сьогоднішній день тільки є один комплекс, який працює в Закарпатській області, і він працює тільки в дневний режим. Вночі він не працює, адже на даній площадці немає освітлення. Поговорили і про нелегальних перевізників. Тепер за ними будуть спостерігати уважніше, адже у цьому випадку за життя пасажирів ніхто не відповідає. Київські керівники від закарпатських підлеглих вимагають мінімізувати всі процеси корупційного характеру та спроби провокацій щодо перевірок. Ще одна зупинка на українсько-словацькому кордоні. По вантажному терміналі теж проблематики немає. Було перед цим, дві неділі назад, багато накопичення в нас тут, але в зв'язку з тим, що видали вже дозвола венгерську границю, то на даний час і тут все вже. Тут вже все відпало, значить черга, ну, скажу так, вже дві неділі, ну, якщо є 50 транспортних засобів на виїзд, то це добре. Загалом чиновник провів перевірку на єдиному комплексі габаритно-вагового контролю, провів прес-конференцію, відвідав митницю на словацько-українському кордоні, проінспектував пункт видачі дозвільних документів і, звичайно, поспілкувався із колективом. Про результати інспекції повідомимо згодом. Наша область захаращена сміттям, яке потім кочує до сусідніх країн. На сьогодні в Закарпатті лише 15% населення сортує сміття, але питання його утилізації та вивезення відкрите. Ще 40% усього сміття Закарпаття мігрує до Угорщини та Словаччини. Чиновники кажуть, наявні кошти не є достатнім джерелом для фінансування вирішення всіх цих проблем. Здається, в цьому питанні готові допомагати всі, починаючи від інвесторів, іноземців та урядів сусідніх країн. Однак проблема досі не вирішена, навіть будівництво одного із сміттєвих заводів в області довелось припинити через відсутність законодавчої бази. Одна з головних проблем кожного гірського села області – куди дівати сміття та як боротись з тими, хто залишає відходи просто неба або ж кидає непотріб у ріку. Не менш важливе питання – як зберігати та утилізувати відходи. Пластик, відходи з металу, скло – так сортують сміття у спеціальні контейнери жителі села Верхні Ворота, що на Воловеччині. Пластмас окремий, такі бутильки окремі. Голова молодець, що зробив усі ящики, та люди вже перестали метати в ріку, а мечуть стекло в стекло, пластик у пластик. Потім вивозять, не знаю, там є прес, стоїть, і пресують його. Я не знаю, куди вивозять, ну, я тим не інтересувався. Є багато розговорів, можливо, воно з часом буде, але поки немає інвестицій тут у районі, поки ми не можемо, от, нема переробного заводу. Верхні Ворота – єдине село району, де сортують сміття самі люди. Досвід, безперечно, вартий уваги, каже сільський голова. Ідея наша, місцева, ці контейнера. Спочатку ми зробили 20 контейнерів за свої кошти, за кошти місцевого бюджету. Потім 35 контейнерів, я вже виграв проєкт, був такий раніше в Києві при Кабінеті міністрів, фонд сприяння місцевому самоврядуванню. Дали на співфінансування 30% і виграли грант на 100 тисяч гривень. Втім, завжди знаходяться ті, хто викидає непотріб у річку або ліс. Нема не державної такої політики, щоб вчити, починаючи від садика, школа, і потім там хто де учиться, це на роботі, що не можна таке робити, бо то важко то приживляється, в нас же анархія в державі, хто що хоче, то робить. 7 тонн – мінімальна партія для закупівлі пластику, 4 тонни – ПЕТ-пляшки, 25 тонн – для скла. Доки потрібних об'ємів у селі не назбирали, поки зберігають на спеціальному майданчику. Інший непотріб вивозять вантажівками кілька разів на рік по мірі накопичення. То от весною ходила, їздила машина з Воловецьким комунальним, вони від нас забирали. У районному центрі селищі Воловець на вулицях чисто, вздовж тротуарів – урни. І сміттям не дуже, бо тільки два рази в тиждень вивозять сміття, і трошки накладно з дитиною в 6 годині ранку вставати і виносити сміття. Ось на цей полігон твердих побутових відходів, що займає менше гектара площі, на околиці районного центру зводять сміття з усього району. Якщо не буде альтернативи, у селищній раді підрахували, його вистачить на 5 років. У нас є своє сміттєзвалище, яке абсолютно нам вистачає для наших потреб. Проблема в загальному в районі, тому що Нижньогородське сміттєзвалище закрила зараз екологія. Я не готовий вам сказати досконально, яка там проблема, з приводу чого, але її закрили.
Тому зараз район майже концентрується на вивозі сміття на Воловецьке сміттєзвалище. Ну, звичайно, ми заборонили, тому що це дуже великий потік і проблема в районі дуже гостра стоїть. Якщо в Нижніх Воротах не буде свалище відкрите, сміттєзвалище, то Воловецьке сміттєзвалище просто не зможе прийняти з цілого району. Поки що ми так, ну, в плані співпраці колег ми виручили. Оскільки сміттєсортувального заводу у краї немає, воловецькі чиновники знайшли вихід ситуації, уклали договір з підприємцем з Мукачева. Займається сортировкою. Тобто він відбирає. Відбирає скло, відбирає поліетилен, відбирає пляшку, картон, різна класифікація є. Але так, щоб переробка, переробки, звичайно, у нас не є. Ну, я взагалі не знаю навіть, де вона на Закарпатті, чи взагалі існує. Налагоджена система збору сміття, яка вже є складність одна з тим, що далеко його треба вести, поки що возиться все на Воловецьке сміттєзвалище. Сміттєпереробного заводу, звичайно, немає. Потреба в ньому назріла, я рахую, вже давно, як і всій області, напевно, як і всій Україні. Тому що хтось зробить великий бізнес на смітті, на жаль, ми поки що цього не навчились робити. Вирішити ситуацію могло б Нижньоворізьке сміттєзвалище, однак воно не діє. При прийнятті рішення про створення цього сміттєзвалища, значить, були охоронні зони нафтопроводу одні, скажімо, це було 50 метрів. Прийшов деякий час і охоронні зони розмінили, зараз це 150 метрів. І вийшло так, що фактично Нижньоворізьке сміттєзвалище майже повністю потрапило в охоронну зону нафтопроводу «Дружби». У місті Берегово з вивозом сміття проблем немає, принаймні так кажуть тутешні. У нас є в будинках оці урни, сміття регулярно вивозять. Лиш те на 90% винуваті люди, розумієте, бо люди кидають сміття, не дивлячись нікуди. За вивіз сміття, от напевно, от я якраз тепер дістала квитанцію, 58 гривень, нас троє. Ну, є свалка мусорна і вивозять. У нас є берег «Вертикал», який займається вивозом побутового сміття. Наразі ми не маємо, я по своєму округу, не маємо зауважень, тому що вивозиться не лише по плану, а вивозиться коли є. Комунальне підприємство обслуговує все місто і вантажівками звозить усе сміття на полігон твердих побутових відходів неподалік Берегова. Наше місто знаходиться в підвищеному стані, так як ми тільки до кінця цього року дозволили завозити сміття з району. Я рахую, що питання сміття – це суспільне питання і району, і міста. На теперішній час полігон побутових відходів знаходиться на території нашого міста. Вже вирішують тут і куди вже наступного року вивозитимуть сміття з усього району. Побудований і введений частково в експлуатацію, тобто перший етап введений в експлуатацію у Чікоші. Це спільна програма і району, і міста, і в залежності від того, коли ми отримаємо додаткові кошти з європейських грантів, зможемо закінчити будування полігона твердих побутових відходів у Чікоші. Допомогти вирішити проблему обіцяє угорський уряд, що контролює європейські гранти. Угорці кажуть, проблема закарпатського сміття їм насправді дошкуляє, адже мова про тисячі тонн відходів, в тому числі і пластику, 85% з яких з українськомовними етикетками. На Тисі в Угорщині є величезна гребля. Останній раз тут зупинилося 2430 метрів кубічних пластикового сміття. Важко сказати, скільки каміонів були завантажені непотребом. І 85% етикеток на тих були українськими. Наразі ми знаємо, що на Закарпатті щонайменше 3 мільйони тонн відходів знаходиться на 250 несанкціонованих смітниках. І ця проблема нас серйозно непокоїть. Турбує Угорщину і те, що в нас немає системи очистки стічних вод, і всі нечистоти потрапляють одразу в Тису. В рамках програми ми плануємо зробити систему очистки стічних вод в місті Берегово. Також плануємо побудувати сміттєпереробні заводи на Закарпатті. І, звичайно, в рамках цієї допомоги виділити 50 мільйонів форентів. За рахунок іноземних інвесторів планують побудувати сміттєпереробний завод і в місті Тячів. Пропозиція звести тут сміттєпереробний комплекс надійшла від фінського підприємства рік тому. Однак наразі процес призупинили. А все через низку неузгоджених питань, каже голова Тячівської об'єднаної територіальної громади.
Основна проблема, ви знаєте, що сміття, якщо переробляється, його частина мала би бути перетворена в електроенергію, а на сьогоднішній день не існує законодавства, на великий жаль, на території України, яка би визнала цю електроенергію як таку, яка підпадає під зелений тариф. Розв'язати усі проблемні питання, які дозволять продовжити співпрацю, зараз головне завдання для району, адже ситуація зі сміттям сама собою не вирішиться. А завдяки потужному підприємству Тячівщина змогла перетворювати власні відходи на енергію. Я думаю, що комплексним вирішенням цього питання було б, якби створена якась комісія, яка б всі ці неузгодженості, які є як у постановах Кабінету міністрів, так у деяких законодавчих актах, ця комісія за її ініціативою, відповідні органи, Верховна Рада, Кабінет міністрів, прибрав би ці неузгодженості для того, щоб інвестор був упевнений в тому, що то, що він побудує, буде рентабельний. В першій половині липня повинні продовжитись перемовини з інвесторами. Сторони будуть спільно шукати шляхи вирішення проблем. Однак без змін на законодавчому рівні запустити комплекс навряд чи вдасться. Обговорювали цими днями екологічну ситуацію на Закарпатті і в Ужгороді. Лише 15% населення області сортує сміття. Ще 40% усього сміття Закарпаття мігрує до сусідніх Угорщини та Словаччини. Але крім негативного іміджу нашого краю в очах Європи, сміттєве захарачення веде до непоправної екологічної катастрофи. На самому березі Тиси стоїть величезне сміттєзвалище, і кожен паводок зносить це все сміття, веде його аж до Дунаю. Сприяємо, точніше, екологічним катастрофічним паводкам, ерозіям ґрунтів, і все це призносить мало того, що до порушення екологічної рівноваги, до загострення тих існуючих, але й буде приносити великі загрози в майбутньому. Сьогодні в Україні нараховується близько 6,5 тисяч офіційних та понад 35 тисяч незаконних сміттєзвалищ. Якщо брати територію України, то вони б зайняли 7% від загальної площі, а це більше, ніж масштаби цілого Закарпаття. Один із зареєстрованих законопроєктів у співавторстві народних депутатів, серед яких Юрій Чижмар, передбачає для великих виробників продукції, що використовують пластик та інші матеріали, які в подальшому забруднюють навколишнє середовище, так званий екологічний податок. Згідно законопроекту, в Україні повинні бути створені сучасні полігони, де б усі тверді побутові відходи проходили утилізацію, а не йшли під землю, забруднюючи підземні води та ґрунт. Саме закарпатські народні депутати України ініціювали такий законопроект, який передбачатиме створення 300 європейської якості полігонів для захоронення і переробки сміття. Так як зараз повний хаос з цією ситуацією в Україні, тобто завдяки саме цьому законопроекту буде введено так званий, можна сказати, екологічний податок. Це буде основний тягар для виробників шкідливої продукції, тих же пластикових пляшок і інших різних твердих відходів. Через сміттєві проблеми Україна щороку втрачає мільйони бюджетних коштів, які могли б піти на інші потреби саме для українців. Ну на цьому тижні стало відомо, що президент Петро Порошенко доручив Кабінету міністрів восени збільшити розмір пенсій та скасувати їх оподаткування. Відповідне доручення Порошенко зробив на Нацраді реформ. Підвищення мінімальної пенсії відбудеться цього року, і я думаю, що можна розглянути можливість перенести це з грудня на листопад або навіть і на жовтень, сказав президент. Порошенко каже, зацікавлені, щоб і пенсіонери продовжували працювати, і не треба їх вичавлювати із робочих місць, і невиправданим є обмеження пенсій працюючим пенсіонерам і оподаткування пенсій. Також президент заявив, що вже цього року можна зробити осучаснення пенсій, тож, як то кажуть, побачимо. У минулому випуску підсумкової програми ми розповідали, що медична реформа в Україні стартувала. Перший крок у цьому напрямку зробили 8 червня, коли Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроект про державні фінансові гарантії щодо надання медичних послуг і лікарських засобів. Якщо закон ухвалять остаточно, зміни у первинній ланці почнуть діяти вже з наступного року. Ну а чи готові медичні заклади Закарпаття та, власне, самі жителі гірських районів до змін? Та що кажуть про реформу? Ірина Ковальчук слухала їхні думки. Воловаччина – один із гірських районів Закарпаття, де понад 24 тисячі населення. Заїхали на шляху до райцентру у село Верхні Ворота, аби розпитати тамтешніх, чи чули про медичну реформу. Та треба не платити, аби вас обслуговували. Так як будуть?
Безплатно ниться тепер не робить. Якісь там мінімальні такі там для рожени, для малолітніх там щось, а все остальне платно. Я мене то дуже даже устраює. Як... Чую і слухаю. Ну я щось не вірю. Ти побачиш, що за наша, яка наша медицина. Запустили медицину. Первинну медичну допомогу понад 2400 жителям села Верхні Ворота та прилеглого села Лози надають 8 працівників амбулаторії загальної практики та сімейної медицини, сімейний лікар, а також фельдшер, акушерка, сімейні медсестри, санітарка та водій. До речі, на таку кількість населення сімейних лікарів має бути щонайменше 4. До медреформи тамтешні ставляться скептично. Не знаю. Диви, може покращення буде. У районному центрі селища Воловець проживає 7 тисяч людей. Про реформу медицини теж чули та до кінця не розуміють, що зміниться. Та не буде, бо там порядку ніяк не було і не буде. Я не знаю, якщо чесно, не в курсі такого. Якщо закон ухвалять остаточно, то у первинній ланці медицини зміни почнуться із початку наступного року, і люди зможуть обирати собі сімейних лікарів. Але для гірських районів, де катастрофічно бракує фахівців, це проблема, адже забезпеченість лікарями мережі із 5 амбулаторій та 23 ФАПів на рівні 60%. Що значить буде укладатися, значить декларація, договір між пацієнтом і лікарем? Тоді відповідності лікар, який більш володіє кращими професійними навиками, більше є професіоналом і буде мати більше приписаних пацієнтів, буде від того мати більшу заробітну плату. Тобто буде йти стимул для лікаря сімейного покращувати свої професійні навики, бути професіоналом, відповідно мати більше пацієнтів і отримувати заробітну плату відповідно. Не знаю, як це для нашого регіону приживеться, тому що я ще раз наголошую, що у нас окремі. У нас село, від села далеко, в селі мало людей проживає, і якщо й проживають, то такі низькозабезпечені верстви населення, яким треба надати, звичайно, безкоштовну допомогу, а як воно буде виглядати, побачимо. Специфіка гірського району не сприяє і реформуванню вторинної ланки медицини. Так, до прикладу, багато питань виникає щодо створення госпітальних округів. Для хворих гірше. Як по таких дорогах можна завести ту ж Мукачеву за там, півгодини? Ніяк. Година – то в самому крайньому випадку. Має бути окремий підхід, тому що, знову хочу наголосити, якщо в Мукачевському районі, в Ужгородському, люди можуть добратися і мають забезпеченість кращу, і десь і роботу мають, і ближче щось. А в нас люди дуже бідно в горах живуть. Я рахую, що якщо будуть ті округи, то люди взагалі не отримають ніякої медичної допомоги, тому що в них не буде можливості добратися, у них не буде коштів, щоб навіть саме мізерне. Реформа медицини передбачає не тільки надання громадянам гарантованого пакету медичних послуг, а і лікарських засобів за кошти державного бюджету. При цьому зміни до бюджету для фінансування цих реформ поки не затвердили. Крім того, у механізмі реалізації реформи багато незрозумілого для лікарів. Почекаємо пропозиції, значить, які будуть пропозиції в реформі запропоновані відносно фінансування, значить, на фінансування матеріально-технічне забезпечення, да, медикаментозне забезпечення, звичайно, для того, щоб лікар адекватно надавав допомогу і повноцінну якісну, він має мати відповідне матеріально-технічне оснащення відповідне, тобто засоби для надання допомоги. Але ж ніхто не буде з лікарів знати, чи цей пацієнт, він може купити ті ліки, частину, чи не може купити? Хто дасть оцінку, як поступити з тим хворим? Чи написати йому рецепт на повністю, щоб він купив, чи дати йому 50%? Розумієте, то ніхто то не удосконалив. І як воно робити буде далі, ми не знаємо. Запровадження страхової медицини у гірських районах краю теж під великим питанням. Страхова медицина, я так само думаю, що як вона, як люди не мають роботи, люди, половина людей живе на соціальних, на біржі стоять, на соціальну отримують. Навіть на рахунок того, що я дивлюся, що ну, як по селах, якщо пройдешся, то село не росте, село паде, а як воно,
як страхова медицина може в селі прожити, які перспективи в ній можуть бути, я собі не уявляю. От в Німеччині, там, розумієте, да, є хороші реформи зроблені, є сімейні лікарі, є сімейні амбулаторії на селі, де забезпечені вони ну, на 80% 100% державою. А тих 20% вони за рахунок ну, покривають або страхова медицина є, але там все працює. Там якісь підприємства можуть заплатити за того хворого. А в нас, ну, в Оловці, я, в принципі, не бачу, щоб якесь підприємство робило. І місцеві жителі, і медики досить песимістично ставляться до реформування медицини. Наразі вони в очікуванні. Мовляв, коли будуть зміни, пристосуємося, адже виходу нема. На мою думку, що мала би дати покращення. Як буде, важко сказати, тому що на ФАПах практично медичного обладнання нема. Якщо і є, то вже застаріле ще з радянських часів. Лікарське забезпечення, от у нас зараз не вистачає вже лікарів. І нема перспективи, що молодь буде до нас сюди підключати. Ми нікуди не дінемося. Раз сказали, міністерство прийняло в першому читанні, що от перший крок вони зробили. Як воно буде далі, яке буде роз'яснення, яке буде уточнення, що для того треба робити, будемо чекати. Ну, за кошти Світового банку Закарпаття отримало перші 9 автомобілів з повним медичним обладнанням. Враховуючи їх технічний повнопровідний стан, вони будуть спрямовані до гірських районів. Сертифікати на них передали під час відзначення урочистостей до Дня медика, який в Україні святкують у третю неділю червня. Була продумана така ідея і втілена вона в життя, що закупити автомобілі повноприводні. С-класу і Б-класу. Це автомобілі, районні мобілі, які оснащені дихальним обладнанням, дефібриляторами, моніторами і повністю всім забезпеченням, медикаментами, всім, які потрібні для реанімації кардіологічних хворих і для надання екстреної медичної допомоги хворим з гострим коронарним синдромом та гострим інфарктом міокарда. Ну і вже за традицією напередодні свята медики краю отримують привітання від обласної влади, нагородами від Закарпатської облдержадміністрації та обласної ради. Почесними грамотами та подяками удостоїлись десятки медиків з усіх районів області. Свого власника знайшла й найвища нагорода за заслуги перед Закарпаттям. Відповідно до розпорядження Геннадія Москаля, золотим ведмедиком нагороджується почесна мама Закарпатської обласної державної адміністрації і всієї закарпатської медицини Тетяна Міцьо. З нагоди професійного свята на Тячівщині та Рахівщині всі медики отримали привітання та подарунки від народного депутата України Василя Петьовки. Як вітали людей у білих халатах тут, розкажуть мої колеги. На подвір'ї Тячівської районної лікарні номер 1 зібралося чимало людей у білих халатах. Медики приймають вітання з нагоди професійного свята від народного депутата Василя Петьовки. Помічники народного депутата прийшли не з порожніми руками. Усі медпрацівники лікарні, а їх понад 600, з них лікарів майже сотня, отримали солодкі подарунки. Пацієнти та медпрацівники переконані, професія лікаря надважлива. Медики – це професія, яка несе за собою збереження життя, допомогу, милосердя для пацієнтів, які поступають у лікувальний заклад. Вони стоять на сторожі охорони здоров'я людей, а інколи й життя цілодобово не за важке було. Тепер люди хворіють багато. Допомагають людям. Наразі медицина та й усе суспільство переживає не найкращі часи. Проблем вистачає на всіх рівнях надання медичної допомоги. Недостатньо фінансування. Ми бачимо по закладу, як по медикаментах, по медичному обладнанні, по матеріально-технічній базі, по тих некомфортних, так скажемо, палатах. Є і війна, і важко, і економічно, і ми знаємо, які складнощі в нас є в охороні здоров'я. Які вони будні лікаря? Знають тільки самі медики та розповідають без ентузіазму. Починається робочий день, це таке слово можна сказати непредсказуємо. Не знаєш, що тебе чекає через пару хвилин. При спокійній ситуації, атмосфері, значить, може виникати
екстрені любі випадки, які треба надавати допомогу, включатися в процес роботи. Попри труднощі сучасної медицини, молодь Тячівщини обирає професію медика, керуючись радше покликанням, чим престижністю. Мені було 5 років, і я зламав руку. І мені тоді допомогли лікарі, і я дав собі обіцянку, що стану лікарем, схожим на них. І буду допомагати людям у своїй професії, реалізовуватися у своїй професії. Наразі держава виділяє на один ліжко-день на пацієнта в середньому 20 гривень 70 копійок. Це мізер порівняно з потребою у медикаментах. Пацієнти на сьогоднішній день, відверто треба сказати, вони медикаменти практично закупляють за власні кошти. Ми не маємо можливості їх забезпечити. При дороговізні вартості тих медикаментів, які потребують хворі. От такі ми ситуації. В залежній ситуації, коли, скажімо, лікар хоче, не може допомогти, а хворий хотів би покращити своє здоров'я, а також не може себе забезпечити, тому що він в такому матеріальному становищі. Матеріально-технічна база потребує оновлення, як кажуть, ще вчора. Адже медінвентар ще з радянських часів. Так, обладнання швидкі отримали від міжнародних організацій. Ремонти приблизно 20% приміщень зробили за спонсорські кошти. Жалоб на працівнику немає, тільки щоб удобства були покраще. За браком належного фінансування з боку держави усі медзаклади Тячівщини без підтримки благодійних організацій, чиновників, підприємців, небайдужих не виживають. В цьому році за сприяння Василя Васильовича Петьовки буде добудовуватися Улянська дільнича лікарня. Це лікарня, яка дасть змогу охопити більш якісною медициною, зробити її більш доступною для близько 20 тисяч мешканців Тячівського району. Тому від медичної реформи, яка стартувала в Україні, як лікарі, так і пацієнти очікують покращення на всіх рівнях. Адже кажуть, далі так нікуди. Треба щось змінювати, аби найкращі фахівці не тікали за кордон. Зміни у самій системі фінансування матеріального і оплати для медиків. До прикладу, підняли мінімальну заробітну плату. Лікар, хірург, який провчився 6 років, закінчив інтернатуру 3 роки, він зараз отримує ту мінімальну заробітну плату, таку, як і двірник. Немає тут, скажімо, стимулів для розвитку. Десь можна порозуміти, якщо рядом Словаччина, де лікар починає, що отримує вже 1200 євро. В хорошу сторону затронули наших хворих. Вони дійсно чекають допомогу, але щоб ця допомога не заключалася, як колись в ті давні часи, тільки теплим словом, щоб той медичний працівник мав в руки, що взяти, починаючи від медичного обладнання і хоча б для невідкладних станів, щоб було для хворого медичні препарати, щоб було теплі стіни, уют, і щоб про це дбала наша Верховна Рада, наш уряд, наше Міністерство охорони здоров'я. І, звісно, заробітні плати, вони нижчі всіх рівнів, молоді інтерни закінчують навчання, всі тікають в європейські країни, бо за 2500 вони аж ніяк не можуть прожити і ніяк не можуть прокормити свою сім'ю. Поки зміни на краще тільки у перспективі, приймають слова вдячності та побажання з нагоди професійного свята. Щоб лікували добре, бо це трудили з народом. Допомагають людям, та дай Бог їм щастя, здоров'я. Щоб вони завжди не почували себе у ролі хворого, щоб сімейний затишок ніколи не обминав їхні домівки і вдячних їм пацієнтів. За ту працю, за ту любов, за ту ласку, яку вони віддають своїм пацієнтам, нехай для них повертається Туреція. Щоб у їхньому житті все складалося так, як вони того бажають. Тому що вони дійсно заслуговують на ці теплі слова. Варто додати, жоден медпрацівник Тячівщини, а їх понад 2500, не залишився без уваги. Помічники народного депутата відвідали усі заклади району, аби вручити смаколики та передати вітання до Дня медичного працівника від Василя Петьовки. Ну а рахівські лікарі підтримують своїх тячівських колег і кажуть, любити свою роботу потрібно 24 години на добу, 7 днів на тиждень.
Це взагалі не просто професія, а це найперше покликання. Тому що якщо ти не маєш покликання в медицину, нема чого йти. Тому що тут ти мусить завжди бути готовий 24 години на добу. День чи ніч, це не має значення, тому що можуть викликати в будь-який момент. Ти повинен готовий бути до будь-якої ситуації. З щирого серця я хочу привітати весь колектив, медичний колектив Рахівського району з нашим професійним святом. На Рахівщині так само всі медичні працівники отримали подяки та подарунки за свою нелегку працю. Сьогодні всі медичні працівники отримують вітання від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Отримують традиційне щорічне вітання, якого чекають, якому радуються. Ми сьогодні привітали всіх медичних працівників. Тож, нелегка праця і бути і мамою, а виховати 13 дітей, 35 внуків та 9 правнуків – це справді подвиг титанічний. Однак героїня нашого наступного сюжету – жінка скромна. І як воно, коли маєш таку велику родину? Зі Світланою Комлєвою поділилася пані Параска, а ще пригостила її смачним банушем. Кажуть, що серед мальовничих гір живуть надзвичайно щирі, гостинні та доброзичливі люди. Зараз у нас є можливість в цьому переконатись. Ми йдемо в гості до Параски Михайлівної, жінки, яка виростила 13 дітей. Пані Параску ми зустрічаємо на подвір'ї. У свої 70 жінка не може всидіти без діла ані хвилини. Вчить бути працьовитими і своїх онучок. Ой, Бог мені на це ще латить. Я й бренді помовала, бо та не смійтеся робіть. Що, на роботу мати йти та сміятися? Та з маленькими помічницями ніколи не буває суворою. Вони її радість та розрада. Щоб показати світлини інших своїх нащадків, запрошує до хати. Та спершу демонструє головний скарб, орден, який береже як зіницю ока. У мене є грамота, в мене все. Значить, ви пишаєтесь цією зірочкою? А що чого б він не пишав? Раз так заслужив вам, та й бачите, що я його охороняю. Я 30 років його охороняю. А ось це вже пам'ять про минуле. Дорогі серцю спогади, від яких щемить серце. Це дочки, що Франківська, це син у Сваляві живе, дочка Франківська. А це мій чоловік, бо він уже 2 роки як помер. 13 дітей. Таку родину створили разом з чоловіком за майже 50 років. Бог дав таку сім'ю, я мусила родити. Тепер молодь не хоче, ну, а то де давно такі закони були, що я би свою дитину не тратила. Я маю 70, якби мені ще Бог дав, я би ще родила. У мене саме старшому синові 49 років, ну і так дочка 46, син 45, друга дочка 42. 41 дочка, і так, це не так ідуть одно за другим, а саме меншому було тепер 24 травня, 25 років. Усі діти вже створили власні родини, тож згодом сім'я збільшилась на 35 онуків та 9 правнуків. Це онучка цього сина, це онучка того, це саме перша правнучка бабина. Її батько був саме перший онук, і вона в мене саме перша правнучка. Та йоне, бабі такі золоті, вони все бабі помають. Трошки нерви бабі потріпати, але бабі добре, бо бабі не є скучно. Я сама постійно, бо громада була, порозходилися, баба це лишила сама. Ну, але вони ту і та, коло баби в себе, сп'є з бабою, бо не лізуби не показують. Благодарю Бога так. Родила сама всіх. 5 дітей вдома родила. 5 дітей вдома народила? Так. Мої діти ніде не було. Завжди вчила пані Параска своїх дітей головним людським цінностям. Аби допомагали, як десь людина в біді. Поки чоловік працював, пані Параска вела домашнє господарство. Вісті, свині, треба всіх нагодувати та поприбирати. А от зараз, каже, стільки худоби вже не тримає. Здоров'я не те, що раніше. Та добре, діти допомагають, ті, які не роз'їхались. Одна дочка живе в Чехії, син один у Сваляві, другий у Тячеві, одна дочка у Франківська, син і дочка у Київській, у Миронівському районі. Там говорилище живуть, в горі моя дочка. Та ці пісі коло мене все поставили. Що зробити? Йду вам класти скоро ватру. Жодного гостя, каже пані Параска, голодним з дому не відпускає. Нам взялась готувати справжній гуцульський банош. Та спершу треба розпалити ватру. За роботою розповідає і про своє життя. Пасла корови від
11 років, я вже, бо я сиротовся лише. Я мала 6 років, от батько помер. Нас це саме розжили. Нова сторінка життя розпочалась після одруження. Досі пам'ятає, як вперше побачила майбутнього чоловіка. І я побачила його, ну я дуже чарна була, ну що там, правду лиш кажу. Їх було 3 хлопці, а ми самостарші, ми вже не вели. Ну, мого ніс був довгий та й трохи кривий. Я всі сміяла, що такий ніс має, що всі беколдуші бесаги повіщили. Але я свою бесагу залишила на 48 років весь. Це так от, зайшлася та й 48 років прожила. Тепер оби було 50 років, 29 жовтня, як у нас свадьба була. За розмовою й швидко справа робиться. Поки малі помічниці на подвір'ї овець ганяють, у пані Параски вже сметанка закипає. 63 муки. Най вона трошки повариться, бо як не повариться мука, то може бути сирий. І зараз будемо мішати. Повариться маленько і будемо мішати. Варити банош треба аж поки не загусне та постійно помішувати. Кажуть, що таємниця правильного приготування цієї страви полягає в тому, що кашу потрібно мішати тільки в один бік. А вже коли в сметані з'являться крапельки масла, банош готовий. Можна знімати першу пробу. Масло. Ну, бачите, тут сметана масло. Хоч банош страва поживна, від однієї ложки ситий не будеш. Пані Параска запрошує до столу та накладає повну миску. Каже, що банош вийшов смачний, завжди треба вкладати в нього і частинку душі. Закону я сама маю пробу знімати, яка в нас вкусна, і так другим давати. Я дала вам. Не зняли перший раз. Та не лише смачними стравами славиться Рахівщина, переконує Параска Михайлівна. Тут живуть чудові люди, свіже повітря наповнює енергією, а гор надихають у будь-яку пору року. У нас дуже хороші люди, дружні. У нас спокійні люди, тож рідне село я тут і родила. Тут виросло, все життя тут жив. Ти як не можеш любити свою рідну країну? Свій рідний город, свої люди, ми ж усі свої. Ну і на справжню подію тижня перетворилось автентичне гуцульське весілля в Ясіня, яке відзначали наречені минулої неділі. Національний одяг, запальна музика, танці до ранку та смачна закарпатська їжа гуляли всією громадою. Побувати на такому весіллі змогли й мої колеги, кажуть, враження просто неймовірні. Запальна українська народна пісня, справжній гірський танець, вродливі дівчата та сильні хлопці. І все це у Ясінях на справжньому гуцульському весіллі. Молода пара Анжеліка та Іван вирішили відновити забуті традиції нашого краю і відгуляти колоритне весілля. Таке святкування на Україні рідкість, адже всі намагаються робити традиційні весілля. У нас вже все давно було відмінено. Розумієте? І ми тепер хочемо все відновити, щоб всі робили, не лише ми робили, аби всюди таке було. Аби не ходили ресторанами, аби ходили, аби мали, аби газдували коло хати, аби робили, аби було так гуцульське. Кажуть, що готуються до такого весілля місяців зотри. Святкувати можуть і увесь тиждень, допоки сили та гостинці є. На масштабне весілля запросили усю громаду. Процедура свята займає багато часу, адже традицій на Гуцульщині чимало. Та про гостей подбали і під час усього дійства пригощали присутніх різними смаколиками. До прикладу, тут вдалося скуштувати справжні гуцульські фанки. Нині у нас весілля гуцульське. Жениться Обшук Іван Ярославович на Москалюковій Анжелі. У нас весілля тут довгий процедура, десь на 3 місяці. А горівка поки всі не кінчить, день у молодої, день у молодого, 2 дні разом, або раз про чужих, а відтак про своїх, відтак поправки. Нарешті дочекались. З однієї сторони селища головною вулицею іде уся сім'я та друзі нареченого. Як належить, наречений та дружби верхи на конях, родина та друзі на возах. З іншої сторони також з дружками та рідними до коханого їде наречена. Одягнені всі у традиційні гуцульські вбрання. І музики з обох сторін грають українські пісні, тож не помітити молоду сім'ю просто неможливо. Мені найбільше сподобалося те, як вони в центрі їхали, були на всі на конях. І дуже там, де перед сільською ради, вони зустрілися були, потім там перегородили були дорогу. І дійсно, як належить, далі маленькі гуцули перегороджують дорогу і зустрічають молодих традиційними гуцульськими танцями.
Жодне весілля не обходиться без викупу нареченої. Дружби пропонують усе, що мають – гроші, телефони, навіть останній одяг. Проте тут не вимагають багатств, лише просять любити, берегти та поважати молоду. Домовились – час і побрататись. Коли старости впевнились, що наречений гідний такої молодиці, черга дружбам з дружками обмінятись калачами. Після цього урочиста церемонія одруження. Наречені сказали заповітні «так» і уклали шлюбний союз. Офіційний документ, що засвідчує створення нової сім'ї за традицією, селищний голова зачитав не лише українською мовою, але і на гуцульській бесіді. Жениться пан молодий, а Обшук Іван Ярославович бере собі в жони москалюк Анжелу Миколаївну і будуть віднині гуцульською сім'єю. Цьому документу вірувати мають усі. Це підтвердить кожен житель Гуцульщини. За традицією, у подарунок пара має отримати квітку кохання «Едельвейс» за місцевим говором «Чіровку». Після офіційної частини обов'язково повинен відбутись перший весільний танець. Наступною традицією українських весіль є вінчання, тому уся громада чітко організованим строєм під супровід музик вирушила до однієї із найстаріших церков – Струківської. Дорога була не близькою, хтось ішов через місток, а дружби з дружками переходили річку верхи на конях. Ось і дістали з церкви. На церемонії були присутні рідні та друзі молодих. Отче наш, який єси на небесах, да молоді перед Богом дали обіцянку любити, підтримувати один одного та бути разом до кінця своїх днів. І за гуцульською традицією вишиваним рушником священник обв'язав молодих докупи. Перев'яжіть їх докупи. Іди за мною. Іди за Ну і, власне, після вінчання всі вирушили на святкування, де на гостей чекали запальні танці, смачна гуцульська їжа та веселощі до самого ранку. Щоб підтримати молоду сім'ю, яка намагається відтворити та зберегти гуцульські традиції, народний депутат Василь Петьовка зробив приємний подарунок. Шановні молоді, дозвольте мені від імені Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашим таким прекрасним святом, весіллям. Дозвольте мені від імені Василя Васильовича вручити вам документи від холодильника. Холодильник вже там у вас в кімнаті, а це вам документи від холодильника. Так, чекаємо вас. Ну і, звичайно, у селищі громада сподівається, що молодь і надалі берегтиме традиції краю та передаватиме їх із покоління в покоління. Тож будьте здорові, отримуйте неймовірні враження від Закарпаття. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Знаходьте М-студію у соцмережах, дзвоніть нам за номером 067-311-72-77, пишіть на електронну адресу news@mstudio.net.ua, знаходьте наш оновлений сайт mstudio.net.ua. Побачимось, нехай все буде добре і не перемикайтесь, далі на вас чекає цікава розмова.